перед, на каналі Вячеслав і я. І сьогодні ми продовжуємо путешествувати по Ірландії з моїм другом Томасом. І сьогодні ми приїхали в такий парк в Ірландії, возле Дубліна він знаходиться, називається він Фінікс Парк. Ну і сьогодні ми приїхали до таких дуже хороших оленів. Сьогодні, звісно, трошки прохладна погода, але ми купили орішок, ось купили, тут орішок купили, в мене в кармані ще пачка, в Томаса дві пачки лежить. І ми вже приїхали сьогодні до оленів, щоб їх покормити і, в общем-то, зазняти контент вам такий. Тож, а вони взагалі, я тільки що поки підійшов до них, ну, думаю, значить попробую. В общем-то, значить попробую дати. А вони зразу біжать і пробують так. Вон, дивіться, возле Томаса, возле моєї сім'ї, там олені теж. Вони просто вже їх прикормили. Верну. Дивіться, в мене є один орішок, я просто вже прийшов, все скормив. Дивіться, давайте зараз підійдемо, їх покормимо. Ну, ці, оця якся стадо боїться, а ті, що отам, вони якся не дуже бояться все. Ой, бачите? Ладно, зараз, може, оця маленька підійде. Смотрите, яка красота. Не бойся. Привіт. Ти така красива, дивіться, яка красота. От ось олені підходять, не бояться. У мене ще в кармані десь були, ми собі купляли покушати. На, дивіться, це вже другі. Так вона акуратно бере. На тобі ще, давай. І ще тобі дати треба. Дивіться, які олені. Очень красиві. Що ти, красавчик такий? Що ти, красавчик? Дивіться, який красивий олень. І маленький є. Дивіться, і цього давайте покормимо. Це коричневий такий якийсь. Давайте іще тобі на. А погладити тебе можна? Да, он дивіться, з рогами є такий. Давайте зараз спробуємо до нього підійти. Це самець, бачите? Це той самка, я кормила, це вже самець самий. Він трошки побаюся. Він побаюєтесь, бачите? Самець трошки побаюється. А це дівчатки не очі. Тобто самці не ходять, бачите, і охраняють цих самок. Так що да, така ось красота. І ще тобі дам, і все. І давайте ще вам дам. Тепер другу твоєму дам. Подружки твоєму дам. Ти ж уже ось кушала. Дивіться, який красавчик такий. Дивіться, він бігає. Для них тут взагалі рай такий. Люди приходять, дивляться, а два самця ссориться хочуть. Ой, ти такий маленький. Я тебе кормлю, а ти погладши мене. Дивіться, який красивий такий зі сторони. І тобі щось дам, не розстройся. Вон, дивіться, самці б'ються. Що в мене є? Дивіться, яка красота. У мене, правда, нічого немає, я їх так рукою привлікаю, щоб вони просто засняти вам. Що? Ось дивіться, зараз самий головний вожак, он дивіться, такий великий в нього роги, і він не підходить не до всіх, вони тут всі по компаніях розділились, а це самий головний в їхній сім'ї. Зараз попробую як всіх обдурити, ось дивіться, оріжки вже закінчили, тому попробую як всіх обдурити. Просто хочеться як всі засняти їх, бачите їх? Які красавці. Ну мені б хотілося б вожака того засняти. Дивіться, яка красота. А телефон так все одно не передає, як в реальності. Давайте трошки повище зробимо. Вожак, он, дивіться, який красивий. Які роги в нього. Thank you.
Ну, что делать? Дивіться, який красавець великий, я його так обдурюю. Дивіться, який. Все, убежав. А ти? Ти така красива. Да. А бумажечку не взяв кушать. А такі біленькі, бачиш, та й точечки. А є такі повністю коричневі. Так. Да. А ти ось тут ходиш? Дивіться, яка красота. Так я їх і обдурюю трошки. Вже просто ріжки закінчились. Ми купили вроді три пачки, але вони так швидко кушають, що почти зразу все закінчується. А що взяти ми таку нормальненько зробили? Все, убігаєш всі сонечка таке, що... А ти за мною красавця ходиш, да? Ти за мною така ходиш. А ці дві зразу за мною почали ходити, а ця ось тільки що підійшла, така красавця. Сонечко так вийшло, дивіться, яка красота. У оленя дом большой, он глядит в своё окошко, зайка по лесу бежит, дверь к нему. Оці дві вообще такі предані, вони за мною зразу ходять, прочепилися за мною і зразу ходять, такі красавці. Так що да. Давайте ще раз попробуємо до важика самого головного прийти. Крой, там в лісу охотник злой, зайка, зайка, забігай, лапу не давай. У оленя дом большой, он глядит своё окошко, зайка по лесу бежит, дверь к нему стучит. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, зайка, зайка, забегай, лапу мне давай. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, зайка, зайка, забегай, лапу мне давай. Вони почти на кожному шагу, і виходить, вони всі поділили на стаї. Ми купили вроді три пачки орішок, але щось вони швидко так закінчили, що капець. Ну вони просто дуже багато прям їли, вони прям та стая підійшла, та стая. Кожному так побачить. А орішки достатньо такі дорогі. Так що да, така от красота. Ставте лайк. Приходимо возле таких красивих горось. Воно прямо так зливається все з небом. Не знаю, чи вам видно, але ось дивіться гори. Я думаю, вам видно. Бачите, отак все з небом зливається. Очень класно. Просто красота, яка ось дивіться. Отак стравичка дивіться, посмотри, зараз можна. Плохо, да? Дивіться, яка красота. Красота вже неймовірна. Оленю покормили, ну а зараз йдемо далі. Там, дивіться, якийсь дуже великий такий хрест. Не знаю, для чого він. Ну тут таке ось собачки гуляють. В общем, дуже так красиво. Собачки гуляють, але ці яких лошаді тут катають. Ну не катають, а видно просто прийшли з хазяями і гуляють тут. Так що да, така ось красота. Сонечко так виходить, така красота. Просто супер. Красота вообще неймовірна. Путешествуємо по Ірландії і вообще дуже красиво. Оказывается, в Ірландії такі міста є, просто такі міста в Ірландії. А люди там некоторі кажуть, що по Ірландії нічого нема. Ребята, ви просто в Ірландії нікуди не їздили. Дивіться, яка красота. А що сказати, що не красота? Олені отак з рук покормить тут, отак походить по такій полянці, там де собачки гулять. Якщо це не красота, я не знаю, що вам ще треба за красоту. Дивіться, приходимо вже до того хреста, він вже підходив. А тут ось, дивіться, отакий домик. Це американська резиденція тут сидить. Американська резиденція тут сидить, ось так охороняється воно. Бачите, такий великий домик. Дивіться, зараз там буде теж хорошо її видно. Тут так кущики, бачите, охранники ходять, охороняють тут. І я таке йду тут знімаю. Зараз там на криші американський флаг є.
Сейчас вам покажу, хочу вам показать. Все так на великах ездят, видите, с собачками гулять. Вообще-то красота вообще неимоверная. И хрест тут такой вот. Там он конячку підійдем до них подивимся. Видите, как хреста. Американский флаг он висит. Такий домик. Но домик, конечно, шикарный, шикарный. Прямо очень такой шикарный. Видите, как красота. Газончик, так, да, конечно, домик. Домик, конечно, вот. Видите, вот такие вот красивые конячки здесь всякие. Красивые конячки, пони. Видите, как красиво. Сейчас с братом спросим, может, на них покататься можно. Видите, как красота, села на конячку такую и ездит по такие красивые задние горы. Дивіться, підходимо вже до цього хреста ось. Дивіться, там люди так стоять, все роздивляються, бачите. Це ось машина їздить, вона за всім слідить, ця машина, щоб порядок був в цьому парку. Покатались ми на тих конячках, в общем-то. В общем-то, ми так розбалакали з хазяїном конячки, і, в общем-то, він зайшов на мій канал даже, подивився мої ролики, ну, ми там, правда, і, в общем-то, подружилися з тим, що мене на конячки катав. І, в общем-то, він даже зайшов на мій канал. В общем-то, скріншот зробив, брат йому показав мій канал. Він, що ми з України, типа, Україн ми. І він, типа, нам сказав, що, типа, нам безплатно. А, взагалі, на конячки прокататися це за деньги. Так що, да, ну, зараз ми підходимо вже до цього хреста. Зараз я камеру перевірю. Ось, підходимо до хреста. Люди там даже скачуються, бачите? Я не пойму, на чому вони там скачуються, просто сидять і скачуються оттуда. Дивіться, яка красота, такий хрест. Вже аж камера не влазить хрест, він дуже великий. Знімаюся, такі крапки. Зелене все прям дуже красиво так. Знімаємося сюди. Тут звільки скачуть, так, хорошо. Піднялися, така дорожка є. Такий великий хрест. Тут написано, дивіться. Це так з камня все зроблено. Давайте покажу. Спочатку два рядочка вам покажу зараз. Тепер ці два рядочка. Хто знає англійський, читайте швидше. Ой, о, такий великий хрест, дивіться. А зараз давайте переверну. Дивіться, перевернув я камеру, дивіться, яка красота.
туда не можешь поворачиваться, солнечко. Пофоткались мы, в общем-то, с конячками, с оленями мы пофоткались. Сейчас дайте на секунду вам ставлю фотографии, как мы фоткались усіма. Ось ви побачили фотки. Фотки, думаю, дуже красиві. За такі фотки можна і лайк поставити. Так що да, так ми путешествуємо по Ірландії. Якась красота відкривається. Хрест просто великий. Не знаю, зачем. Почепити треба буде про нього обов'язково. Хто знає, пишіть в коментарях. І це яка красота. Просто красота неймовірна. І великий хрест. Мені аж не віриться, що ми знаходимося в Ірландії, і це я всю цю красоту знімаю. Знаєте, що я кролів там, звісно, знімав, а що здається, що щось таке знімаю. Ось на такому моменті причався, ось в мене такий ось красивий олень, він мене трошки полюбив, ось здається, такий, який красавець, з рожками такий самець. Я отак і пакетиком присуваю, вони просто, оріжки вже закінчились, здається, ось такий ось олень. Так що, да, сьогодні у нас 26 февраля. 23-й год у нас сьогодні побували на такому красивому місці в Ірландії, возле оленів таких великих. Ззаді вон возле мене така от стая ціла, бачите? Ось на мене той олень з рожками дуже сильно полюбив, так до мене підходить, хоч ми вже й прийшли закінчувати, але він все одно до мене підходить. Але коли я камеру беру, він зразу мене боїться, такий, я тебе не знаю, і я відходить від мене зразу. Так що, да, так що пишіть коментарі, мені дуже приємно буде почитати ваші коментарі, хороші пишіть коментарі. Так що, да, так що, кому понравився такий відео, ставте лайки, ставте дізлайки, підписуйтесь на канал, і всім пока-пока. Па!